За два роки до окупації Криму Росією флот «Чорноморнафтогазу» поповнився сучасним високотехнологічним обладнанням для збільшення видобутку газу. На чорноморських родовищах почали буріння дві нові самопідіймальні установки – «Україна» та «Петрогодованець». Відомі у народі як «Вишки Бойка», вони стали одним із символів топ-корупції часів президентства Януковича. Автори цієї назви – журналісти Юрій Ніколов та Олекса Шалайський, які розслідували корупційну закупівлю бурових установок. Вишки Бойка, вони були так названі випадково, тому що в той час був міністром Бойко, міністром палива і енергетики. І хоча візуально закупівлю цих бурових двох установок для Чорного моря провадив «Нафтогаз України», навіть його підрозділ «Чорноморнафтогаз», але все це курувалося міністром. Одна бурова установка обійшлася у 400 мільйонів доларів, при тому, що насправді коштувала 250. Цю закупівлю Олекса Шалайський називає унікальною, адже учасники оборудки порушили поняття, не посвятили в неї Януковича. І про жирну маржу він дізнався лише із розслідування «Дзеркала тижня». Ми це точно знаємо, тому що фактично він про це сказав особисто редакторці тижневика Юлії Мостовій. Сказав, що він був ошелешений, що він доручив поліції перевірити. І поліція йому довела, що це правда, дала документи і навіть підтвердила суму корупційної маржі. Однак нічиї голови не полетіли. І друга бурова установка була закуплена за тією ж завищеною ціною і тією ж схемою. Але тепер уже з благословення президента Януковича. І з ним же у долі. Журналісти також виявили, що удвічі дорожче були закуплені і два буксири для транспортування вишок Бойка Януковича. Вони отримали назви «Федір Урюпін» та «Мис Тарханкут» і є наймолодшими суднами забезпечення флоту «Чорноморнафтогазу». Флоту, який Росія загарбала разом із 15 родовищами газу і нафти, Глібовським підземним сховищем газу та усією інфраструктурою української державної компанії. На момент окупації Криму її флот налічував 31 плавзасіб. Окрім України та Петра Годованця, «Чорноморнафтогаз» має ще дві самопідіймальні бурові установки – «Таврида» та «Севаж». У флоті також 16 суден забезпечення, 7 з яких – буксири та судна спецпризначення. У «Чорноморнафтогазу» також є два плавкрани, а серед 7 інших суден – вантажне, пожежне, судна трубоукладчик, збиральник нафти і сміття та інші. «Чорноморнафтогаз» втратив не тільки контроль над активами у Криму. В офісі компанії лишились усі документи, що посвідчували право власності, в тому числі і на судна. Тож довелося їх поновити, аби не допустити переоформлення суден на фейковий «Чорноморнафтогаз», зареєстрований у російській юрисдикції. «Чорноморнафтогаз» звернувся до Міністерства закордонних справ з метою, щоб Міністерство закордонних справ через дипломатичні канали не допустило змін кодів ІМО, так званих, це номери, унікальні ідентифікаційні номери, які є у кожного плавзасоба. Міністерство закордонних справ спрацювало досить активно в цьому питанні, звернулося до Maritime, до секретаріату цієї організації, яка зафіксувала, що дійсно це кораблі України. І не може Російська Федерація у разі будь-яких звернень змінювати будь-які дані про ці кораблі. Таким чином Україні вдалося не допустити зміни власника та прапору суден «Чорноморнафтогазу» у базі даних Міжнародної морської організації IMO. І в цьому легко пересвідчитись, перевіряючи інформацію і за номером IMO, і за назвою судна, і за кодом судновласника. Легко знайти докази і того, що Росія здійснює спроби заплутати сліди вкрадених суден та незаконно змінити їх прапор і власника. Ховаючись від санкцій, окупанти перереєстрували судна «Чорноморнафтогазу» не в своєму морському реєстрі, а в річковому. Мабуть, його не шкода. Вишки Бойка, як найдорожчий актив флоту, зазнали найбільших маніпуляцій. Їх незаконно перейменували в «Краймія-1» та «Краймія-2» і занесли до комерційних морських баз даних недостовірну і плутану інформацію. Приміром, у базі популярного онлайнового ресурсу Marine Traffic співіснують і платформа «Україна» (Ukraine), і платформа моду «Краймія-1». Хоча це одна і та ж бурова установка. Тільки у першому випадку прапор судна і порт приписки зовсім не вказані. А при пошуку за зміною окупантами назвою судна знаходимо, що воно під прапором не Росії, а Панами. І при цьому номер IMO взагалі відсутній. Були неодноразові спроби заплутати ситуацію. Це було пов'язано з перепрошивкою апаратури по АІС, які визначають місце знаходження цих кораблів. І був такий випадок, коли нелегітимний прем'єр-міністр Ради міністрів
Республіки Крим Аксьонов заявив про те, що борові будуть працювати в Сирії в рамках спільної діяльності, які запроваджує там Крим. Цю заяву Сергій Аксенов зробив у кінці 2018 року, після того, як у складі російської делегації відвідав Дамаск. Тоді він підписав із сирійським урядовцем угоду про співробітництво. Серед іншого йшлося про створення спільної судоходної компанії, аби забезпечити регулярне перевезення між портами Латакії, поблизу базується російська авіація, яку охороняють морські піхотинці, та закритими портами Криму. А вже з Криму Аксенова пробила і на видобуток нафти і газу. Коли ми почули про цю новину, ми звернулися до департаменту міжнародного співробітництва Національної поліції з проханням звернутися до інтерполів різних стран. І дійсно відкликалась до нас Національна поліція і дійсно розіслали таку ноту, щоб ні в якому випадку плавзасоби України не були переміщені, а у разі переміщень були арештовані. Важливо зазначити, що борові платформи та інші судна «Чорноморнафтогазу» були арештовані Приморським судом Одеси ще у 2015 році в рамках кримінального провадження щодо незаконності їх захоплення Росією. Після цього «Чорноморнафтогаз» та прокуратура Криму неодноразово зверталися і до МЗС, і до Департаменту міжнародного співробітництва Національної поліції, аби судна компанії у Криму були внесені до бази розшуку Інтерполу. Однак вивчення переписки між відомствами, яка є в нашому розпорядженні, свідчить про те, що рішення так і не було ухвалене. Чи означає це, що коли компанії попрямують до Сирії, їх ніхто не арештує? Я думаю, що будемо вирішувати проблеми по мірі їх настання. Тобто на сьогодні, з 2014 року, вже 6 років минуло, і кожні зазіхання Російської Федерації, які були на кораблі, вони припинені. Тобто, якщо буде далі щось здійснюватися, то будемо реагувати відповідним чином, залучаючи правоохоронні органи. Неймовірно, але в тому ж таки 2018 році спроби продати платформи спостерігались і в Україні. Про це заявив генеральний прокурор Юрій Луценко, рапортуючи про розслідування справи вишок Бойка, звідки сам Бойко випав, так і не ставши підозрюваним. Ми маємо рішення суду про накладення арешту та передачу до агентства конфіскованих активів власне двох бойових установок. Звичайно, вони знаходяться нині на тимчасово окупованих територіях Криму. Проте це не завадить юридично, це тим не менше не заважає юридично продати їх будь-яким бажаючим суб'єкту, який може потім починати процеси по їх поверненню у власність або стягненню коштів за їх фактично вилучення у законного власника із керівництвом окупаційної влади або Російської Федерації. Такі прецеденти в судовій практиці, в арбітражній практиці світовій існують, і ми підемо і цим шляхом також. Та обставина, що борові установки, як і інші судна «Чорноморнафтогазу», не конфісковані, а лише арештовані, і щодо незаконного заволодіння ними Росією триває слідство, на думку Луценка, ніяк не може зашкодити їх продажу через АРМА. Особа, яка їх купить, юридично буде добросовісним набувачем, далі він може використовувати будь-які аргументи. Від судових арбітражів до приходу на українську територію, звичайно, з дозволу Верховної Ради, спеціальної ескадри по захисту власності іноземного інвестора. Слова тодішнього прокурора щодо якоїсь ескадри, яка захищатиме продані Україною вкрадені у неї Росією вишки Бойка Януковича, звісно ж, були схожі на фантазію і потішили пресу. Однак Олекса Шалайський запевняє, така оборудка дійсно готувалась. За рішенням суду платформи мали передати АРМА і виставити на аукціон. І логіка була така, що на цьому аукціоні дуже дешево ці вишки купить якась українська компанія, тому що вона більше нікому не потрібна, перепродасть одразу свої філії десь там в Росії, потім це стане російською компанією, і російська компанія тепер буде легально володіти абсолютно цими вишками. По-перше, чому ця історія була цікава для багатьох? Тому що, по-перше, це стає таким званим легальним бізнесом, туди входить
на 50% наші, на 50% їхні, да, і разом заробляють. Навіть коли вже би Україна забрала Крим, вишки все одно лишаються в цих потвор, які забрали. Да. Олекса Шалайський не називає, хто був кінцевим бенефіціаром оборудки, що не відбулася. Але головним драйвером, каже, був Юрій Луценко, генпрокурор і кум президента Порошенка. При цьому і для «Чорноморнафтогазу», і для його власника «Нафтогаз Україна» ця заява Луценка була повною і неприємною несподіванкою. Нагадаємо, що у серпні 2017 року Міжнародний арбітражний суд у Гаазі розпочав розгляд арбітражної заяви «Нафтогазу» до РФ з приводу компенсації за активи, втрачені у 2014 році. І саме ця обставина, то жорстка позиція «Нафтогазу» і МЗС, які заявили про підрив позиції України в міжнародних судах, зупинили аферу. Але ще не вечір, каже Олекса Шалайський. Тут є важливий нюанс. У нас є дуже багато корупційних історій, які, наприклад, почалися у 2007 році, потім не сталися, і вони лежать у такою міною сповільненої дії. І раптом в 20-му хтось згадує, ах, ми ж підписали договір інвестиційний, давайте віддаємо. І все раптом починає працювати, так? Просто оця міна чекає, коли зміняться правильні люди на більш правильних людей, і раптом скажуть, слухайте, так воно ж має бути в армії, давайте продаємо. Тут варто нагадати, що за останні 5 років людьми при владі здійснювалися численні спроби рейдернути, якщо не весь Чорноморнафтогаз, то його цінні активи, обанкрутити компанію, змусити сплачувати борги кримського «Чорноморнафтогазу», відібрати спеціальні дозволи на кримське родовище. Останній сюрприз – спроба перекинути борги за рентні платежі компанії «Пласт» екстернепа Олександра Онищенка, яка якимось чином уже після захоплення Криму уклала договір на діяльність на Архангельському та Стрілковому родовищах. Це вже інша історія, але в одному ряду із тими, про які йшлося у цьому сюжеті. Тож далі буде.